Байкери у вишиванках. На 12-му році існування мотофестиваль «Тарасова гора» повернувся на традиційне місце під Черкаси та урочисто відсвяткував 200-річчя від дня народження Кобзаря. Однак можливість проведення заходу до останнього була під загрозою через події в країні. За 3-4 дня, я думаю, що взагалі може це накритися, якщо б Рада проголосувала за запрет проведення масових мероприятий. Кількість закордонних учасників фесту цьогоріч була меншою, ніж зазвичай. Утім, іноземні байкери таки доїхали. Найбільша делегація прибула з Польщі. Завітали навіть кілька росіян, а також мотоциклісти із Західної Європи. Протягом останніх місяців в Україні відбувалися жахливі події. Але дуже класно, що тут є безліч дуже позитивних людей. Я приємно здивований тим, що побачив. Байкерський відпочинок – не лише пиття пива, вкотре довели мотоциклісти. Серед силових змагань, які провів незмінний друг фестивалю Василь Вірастюк, найбільшого ажіотажу викликало метання двигуна. Це, між іншим, є національним видом спорту Швейцарії, але замість двигуна, це вже двигун ми додали, так як ми знаходимося на байкерському фестивалі. А взагалі швейцарці метають 50-кілограмовий каміння. Невід'ємна частина фесту – рок-концерти, що тривають кожного вечора. Цьогоріч сцену влаштували прямо на березі Дніпра. Хедлайнерами вперше виступили гурти «Бумбокс» та «Мед Хедс». Я думаю, взагалі, що це сором і ганьба, що 12 років існує фестиваль, а ми тут тільки вперше. Ну, зрештою, це сталося, і тепер це питання відбулося, ми поставили таку жирну галочку. Головною подією, як завжди, став проїзд мотоколонною через Черкаси до Канева та покладання квітів на могилу Тараса Шевченка. Ця традиція є незмінною протягом усього часу існування байкфесту. Рух байкерський, він абсолютно неформальний. Просто для нас, якби Тарас, так само байкер, так само для нього була важлива воля, так само важлива свобода, за яку він і життя віддав. Чотириденний захід зібрав понад 3000 мотоциклістів та відбувся без серйозних інцидентів. Тож знов довів, Тарасова гора є одним з найбільших та організованих мотофестивалів в Україні.